У Харкові викрили на гарячому чиновницю міської ради. Її затримали під час отримання майже 85 тисяч гривень. Здирниця очолювала одну з районних служб у справах дітей, вимагала гроші від харків'янки, яка хотіла всиновити малюка. В СБУ порушили кримінальне провадження за статтею «Хабарництво». Підозрювані загрожують від 8 до 12 років ув'язнення.